З грошей, передбачених на ремонт луцьких доріг, забрали 13 мільйонів гривень. Їх спрямували на реконструкцію мосту через річку Стир, що на вулиці Ковальській. Тендер був оголошений на 2 роки, і фактично загальна вартість будівельних робіт – 14 мільйонів гривень. У нас була попередня оплата тільки 1 мільйон, фактично зараз ми закриваємо. Тож з раніше передбачених у бюджеті міста на дороги на цей рік 46 мільйонів, залишилось тільки 33. За словами Григорія Недопада, частина коштів надійде з перевиконання бюджету, ще частина – з перерозподілу видатків. В першу чергу у Луцьку ремонтуватимуть найбільш аварійні дороги. І поточними ремонтами закриються ті аварійні ділянки, які вилізуть після зими, і решта вже будемо дивитися, знову ж таки, і проспект Волі, і багато прибудинкових територій, і дворових територій так само буде ремонтуватися. Тобто за 43 мільйони, ті, що були передбачені в проєкті бюджету, я думаю, що завдяки депутатам, знову ж таки, ця стаття буде збільшуватися. Цього року планують відремонтувати проспект Волі, вулицю Паркову і набережну. Завершити міст на Ковальській, ще оновити перехрестя вулиць Ківерцівської, Карпенка-Карого. Гроші на це залучать з Державного фонду регіонального розвитку. Ще частину передбачать в бюджеті Луцька.